Водію дайте кульок, нехай поскидає, бо він казав, що в нього гроші там. А, сирпало. А де він є? Де його там? Беріть жінку скоренько туди, бо там кожна хвилина дорога, вагітна жінка. Візіть, а потім чоловіка привезти. Дайте зазивав. Скорень. А де стой? Все, береш, давай. Я дам для сумки. Це сумка. Ти документи написали? Є сумка? Так, так. Що ти? Я не можу це зробити. Кульок, йому кульок є. Все, лежіть це. І чоловіка, і жінку буду лікарню. Воно не піде, воно закінчить. Що там? Є ще якісь доктори, беріть чоловіка переложити. Де ж він? Дайте уколи з вами. Я приду. А може просто ходити з боку? Ми тут теж наші. Тоже... Не вставай, сиди, не вставай. На що буде клаватися, Міш? Що лікар робити? Переложити сюди? Чекайте, у кого звук? Я в крові. Я теж в поліції. Сидушку відключував тут. Баба була брава, вона лапову страху, а там все в крові. Та там, що я бачив, лице заляло. Чекай, паузу нажму.